зустріч не менш складна тема, ніж попередній. Але цікава. Так, і головне, що у нас дуже цікавий сьогодні спікер. І власне, це вже, можливо, виглядає так дуже молодо, але насправді має величезний досвід вже Ігоря Лестера і автора, літературознавця Євген Сисневич. Я пропоную так, щоб максимально ця розмова була інтерактивною, буквально так окреслимо, чому власне ми обрали цю тему, чому українська література 17-37 року сьогодні знову стає актуальною, і що нам звідти можна взяти для того, аби використовувати цей сухо. Добрий вечір. Раді вас бачити. Субота, вечір. Хочемо ми поговорити про українську літературу 17-37 років, хоча насправді, я потім подумав, можна було побачити 17-34, чому це не 34, можна було не скажу. Так воно було б логічніше. Але загалом мова піде про цю літературу. Щодо прикладної функції цієї розмови, щодо того, навіщо нам це потрібно, мені здається, що взагалі, по-перше, про літературу говорити треба. Це якось дуже спасенна справа. Говорити, тим паче не так часто ми це робимо, тим паче про українську літературу 20-х століття, там про 20-ті роки. Ми більше знаємо про 60-ників, очевидно, тому що вони потім стали дисидентами, тому що потім вони хтось очолив рух, потім вони стали помітними постатями в політичному житті країни. А от що стосується 20-х і 30-х, там багато білих плям. І залишається, і було, певно, на початку 90-х, і, може, дехто там з вас мав згоду долучитися до цих науки відкритів цих імен. Тобто там просто така тера інкогніта, вона заповнюється, звичайно ж, якось ці білі плями і чорні діри загачуються, але, тим не менше, дуже багато там проблемного. Про що сьогодні поговоримо? З третього боку, розумієте, попри те, як би нам не думалося і не хотілося, українська література не аж така багата на такі вибухи поколінь. Та? І взагалі не аж така багата, як явище, ну, скажімо, модерна література, якщо ми візьмемо те шкільне визначення нової української літератури, яка починається від Кодлярецького в кінці 18 століття, та? То нам 200 років, умовно так, 200 з чимось, та? І ми задумуємося, що 70 з них – це література, яка відбувалася в часи Союзу. Дуже специфічний, дуже специфічний період. І тому просто якось знехтувати цим, значить сказати, що це належить історії виключно літератури нашій 20-30-ті. Те, що це вже відійшло до дослідників літератури. Якось немає в тому правди, рації, немає в тому, значить, ніякої доцільності для нас. А з іншого боку, оскільки аудиторія у нас така сьогодні, значить, я розумію, люди ініціативні, це люди бізнесу, якщо я можу так сказати. То тут можна говорити і про певні можливі бонуси від того, щоб долучитися до цієї літератури. Бо зараз цей період не те, що активно монетизується, але багато культурних ініціатив, багато видавничих проєктів, багато усіляких, значить, мистецтвознавчих платформ зав'язуються довкола цього періоду, 20-х, 30-х. І ми окремо можемо назвати ці ініціативи. І популярність щодня зростає цього періоду, що уявити, скажімо, ще років 10 тому було дуже важко. Здавалося, кому потрібні репортажі 20-х років. Взагалі, кому потрібна репортажистика. Ну, читали ми Поля Кариша для Капустінського. Ну, читали ми там ще щось. Значить, в Союзі просто це... я розумію, звідки популярний жанр репортажистики, тому що, попри всі можливі спекуляції, все одно якась, значить, правда про те, що відбувається десь там, вона через репортажі могла доходити. Тому до репортажів була підвищена увага. Так? Але от в нульових було вже не зрозуміло, чому нам потрібні репортажі. До цієї хвилі польської нової репортажистики, яка зараз помітна, і перекладають багато. А тут, значить, книжки української репортажистики 20-х років Майка Йогансена, і не тільки його, значить, в книгарнях черги на презентаціях. Люди читають, обговорюють. Мене, може, це моя цікава стрічка так робить, але тим не менше я бачу якісь неймовірні речі. Через 100 років це знову стало страшенно потребувати, на це звернули увагу. Тому тут як не крутни його, скрізь, значить, користь і максимальне задоволення від
від цієї розмови. Хоча розмова, звичайно, ж нелегка. Але я і спробую заакцентувати на тому, що розмова про наші 20-ті – це не плачі. Наш улюблений жанр плачів не наш з вами, а наш в гуманітарній сфері. Значить, що ми втратили? Мартиролог втрат. Да? Література як мартиролог втрат. Скільки недописаного, скільки вибитого, скільки в Сандурмо порозстріляно, скільки людей поїхали в еміграцію, замовчали назавжди. Значить, і все таке інше. І оці плачі постійні, зрозуміло, звідки вони беруться. Без сумніву, значить, має бути і момент символічного поховання цих жертв, оскільки ми в переважній більшості не знаємо, де вони поховані, ці жертви. Культура вимагає цього символічного поховання, але ж є час і конструктивно поговорити про це. А до того ж, і зрозуміти, що це з нашого боку заднім числом ця література виглядає розстріляним поколінням, розстріляним відродженням. Це загальна шапочна назва, яку запропонував Юрій Лавріненко вже під 50-ті роки, насправді, так? І куди записали часто там і не всіх дотичних до цього. Там специфічна історія, ну це як завжди перша спроба узагальнення, вона потрібна, але ліс рубають, значить, ще полетять, і тому не все там правильно в його книжці. В тому, як він вибудовує оце своє розстріляне покоління, концепцію. І ми зараз це бачимо, як розстріляне покоління. Тоді ж люди 20-х, 30-х, ще будучи живими, активно писали, творили. І оця кривава тінь, яка сьогоднішнього дня на них лягає, вона затуманює наше прочитання цієї літератури. Ми якось від початку починаємо думати, що вони були приречені, що вони писали з цим відчуттям внутрішнім, що вони, значить, всі трагічні постаті від початку, і навіть коли вони сміються, то сміються вже начебто з того боку. От оці аберації нашого сприйняття, вони не уникні, але дуже прикрі, тому що багато там вітального, багато життєствердного, багато просто хорошої літератури, конкурентної з європейською, а вона так чи інак у нас проходить по розряду цього плачу за тим, що, ну, що писав, то писав, а потім ми знаємо, як. Знаємо, ми не забуваємо про це, але ж давайте оці фінальні акорди не будуть затуманювати всієї нашої оптики цього періоду. А період страшенно складний. Цікавий і тим складний, тим цікавий. Так? Тому що паралельно пише багато поколінь, паралельно пише багато літературних, ну скажімо, напрямків, угрупувань, формацій. Вони вирішують дуже різні питання для себе, з різними фінальними результатами. Це все замішується, як мінімум, ще на двох контекстах. Одному радянському, який намагається втягнути це все в себе, а з іншого боку, загальноєвропейському, де постає література нового часу, яку вони знають, на яку вони... Ну, не те, що навіть взоруються, якісь речі просто паралельно виникають, якщо ми говоримо про український авангард, ви мали змогу вже про це говорити, як мені сказали. Так? Є речі, які просто суголосно виникають. Так? І це така багатофігурна виходить історія, з різних боків на неї треба дивитися, і тільки під шапкою розстріляного відродження про це зовсім не хотілося говорити. Ну, а якщо говорити про паралелі з тенденціями, які відбувалися в європейській культурному середовищі, українському, очевидно, що слідувати періодом періодизації, то українське таке відродження почалося з українізації, до того це завжди було, воно якби то Емський вклад, Шейкін, були речі, які там проривалися, звичайно, автори і тексти, але все-таки воно імперська влада, вона його трошки так придавлювала. Тут відбувся такий вибух. Наприклад, воно було актуальне і конкурентоспроможне там інтелектуально з європейськими текстами. Ну дивіться, значить, у нас, по-перше, не так багато часу. Нам скоро вже завершувати цю розмову, не почавши, по суті. Це хороший такий цикл лекцій мав би бути. Хоча я вчився в академії, у нас не було циклу лекцій по 20-30-му, а він напрошувався. У нас була просто література 20-го століття, але лекції 5 ми говорили про цей період. Про те, наскільки це в дусі того, що відбувається в руслі в Європі. Ну дивіться, безсумнівно так. І оця головна колізія, попри колізію політика-мистецтво, так, коли політика і влада з одного боку, а мистецтво з іншого, це взагалі колізія 20-го століття, хто кого перетягне. Так? Тому що політика розуміє всі потенції мистецтва, особливо нові режими, які постають, хочуть якомога більше на свою сторону ораторів перетягнути і риторів. А з іншого боку, митці, які завжди відчували себе деміургами, людьми, з якими мають йти, оцей конфлікт двох деміургів, які мають зійтися і хтось під когось вляхти врешті,
Це конфлікт, який до сих пір відстежується, і література постмодернізму, яка зараз начебто закінчилася, вона теж великою мірою інспірована політичними усілякими оказіями. Але окрім цієї колізії політика, мистецтво, була ця колізія суто вже, так би мовити, ну, більш літературно-мистецька, це колізія модернізму і авангарду. До сих пір вона не те, щоб не розв'язана, це тих питань, про які будуть дискутувати, я думаю, багато десятиліть там, і в майбутньому наперед багато поколінь. Тому що що від чого народжується, хто куди пішов, так, будь ласка. Я дуже-дуже перепрошую, сама не літератор, тому можливо таке банальне запитання. Ідейне навантаження усіх цього періоду. Я з позиції історії розумію, що там було, а з позиції літератури просто прослідкуйте цю лінію, що якого навантаження? Навантаження якого? Ну, тематичного, наприклад. Тематично, так. Тут про це ж є. Тут про максимальне розуміння. Ми зараз поговоримо про якісь найбільші явища, такі, значить, спалахи на цій літературній мапі, які можна окреслити. Але ж ми розуміємо, що така детальна типологія цього періоду це. Ну, значить, страшенно довга розмова і взагалі явище, яке ще треба ще досліджувати. Тому що ніякого темантичного вже навантаження одного там не було. Соцреалізм його з собою принесе. Так? Людина, новий порядок, побудова нового прекрасного світу, романтизм і народництво, яке було до цього, теж зрозуміло. Значить, ми будуємо, якщо не можемо політично побудувати націю, ми будуємо хоча б в літературі цю візію. Так? Ми маємо просвіщати ці маси, які часто густо темні, та ми маємо просто не забувати про цих людей. Модернізм як такий приносить головну думку, що ми нікому нічого не винні. Мистецтво самодостатня річ. Це давно так було, просто що в якісь періоди воно стає ідеологічно навантаженим і намертво спаюється з режимом, не означає, що воно від початку комусь щось має робити, це мистецтво. Тому і отут ця колізія є, це про те, що я говорю, бо модернізм як такий, як певна парадигма модернізму, є головна інтенція модернізм, ну, мистецтво не те, щоб заради мистецтва, це надто збіднена позиція, це позиція крайніх естетів, яких завжди вистачало. Тобто ми взагалі пишемо мистецтво, ми розвиваємо внутрішнє, ми йдемо за внутрішньою логікою, а не за зовнішньою. Так? Але те, що задачі внутрішні мають домінувати над зовнішніми, література, яка просвіщає, література, яка надихає, література, яка ще повчає, та? Вона змінюється на внутрішню літературу, яка розвиває саму себе. Це вже самодостатня річ літератури, мистецтво, яке функціонує. Та? І тут є авангард, який перебуває в складних стосунках з модернізмом. Звісно, вони народжуються десь більш-менш однаково. Але авангард, як певна, ну, парадигма, знову ж таки, він завжди політично ангажований. Він завжди радикальніший. Авангард, як правило, лівий, та? Ми знаємо про це. І тому їм так добре було разом, значить, на початках з ідеєю створення Союзу Радянських Республік. Але ми ж знаємо про те, що це полюси праве-ліво з мистецтвом, вони дуже швидко перевертаються, тому що лівий авангард Марінетті в Італії, та, головного футуриста, батька світового футуризму, Марінетті привів його до симпатії з Мусоліні, до ситуації, коли він просто відверто його підтримує. І це вже абсолютно праве мистецтво, які народжуються з лівих передумов цілком. Так? Тому що мистецтво для мас, мистецтво для найширшого загалу, але якщо цей найширший загал хоче очолити дуже симпатична мені людина, окей, а потім, якщо цей загал подумає, що він єдиноправильний, і думки, які він виголошує, єдиноправильні, і тоді мова заходить про націю, про чистоту крові, та про те, що не просто маси мають перебрати владу на себе, а конкретні маси мають перебрати владу на себе. Оці німецькі і італійські маси перебирають владу. Ну так постає фашизм, нацизм, так постає націоналізм крайній. І тому це ліве мистецтво дуже швидко завалюється в правий бік. Може, перефразую теж питання? Чи... Скажу, перефразую. Я розумію, я з позиції історії можу сказати, наприклад, чому Денцов виникає, чому Липинський виникає, про що пишуть і чому вони про що пишуть. Від літератури я абсолютно далека, перепрошую. От про що і чому саме так пишуть? Як це от можна пояснити? Просто, ну, зараз ми підемо до того і побачимо, хто на чому заточувався, хто як писав. Але я ж кажу, головна, певні загальні, умовлядні якісь речі виглядали десь отак.
Загальний прорив модернізму – це прорив чисто мистецтво, а авангард – це прорив серйозного високого мистецтва, який просто пам'ятає, що чистого вже бути не може. Ми завжди тим тою чи іншою мірою зв'язані з політикою, з політичним як таким. І тому ми стаємо на цей бік, на лівий, на бік мас. Так? Але це зовсім не означає, що ми з ними заграємо. Так? Ми їх підтягуємо кудись вище. Тому найзагальніший розклад виглядає приблизно так. А хто це? Хто ці люди? Хто ці люди взагалі? Дивіться, як мінімум, говорять завжди про певні три формації в цьому періоді, хоча їх значно більше, і ми ж розуміємо, що, по-перше, ця доба від 17-го року, і умовно до 34-го, чому до 34-го? Є якісь думки, чому ми говоримо тут до 34-го? Ну, 37-го це розпал репресій, це вже все запущено, там уже багато кого немає в живих. А чому 34-й? Ви добуємо. Допускатися. Загальна спілка створена. Все уніфіковано. Спілка письменників, так? Створена. Саме тому 34-й рік – це кінець можливої якоїсь вже на той час гіпотетичної автономії літературних об'єднань. Її вже не можна. Після 34-го року, де виступає Горький, Пастернак, де багато наших, де Куліш Микола. До того було багато людей. Так. Це починається з 17-го року, з революції одної, потім іншої, значить, і люди починають організовуватися в літоб'єднання, в літогруповування, їх безліч. Тобто я сходу можу 20, певно, назвати, а їх значно більше, бо були по 2-3 місяці ці об'єднання. Чому, значить, попри те, що люди нарешті отримали змогу на короткий час об'єднатися за інтересами, часто дуже вузькими, так? Тобто і ті модерністи, начебто, і ті модерністи, але тут п'ятеро людей, а тут троє, що роблять групу. З якимись вже конкретними деталями, значить, наголошенням на чомусь. Окрім цього, була логіка ще в тому, що на ці літогруповування давали карткові хлібні картки, продовольчі картки. Письменницька робота мала бути такою ж роботою, як і всі інші. Це мало бути значить, витворена інфраструктура. І тому, як частина цієї великої інфраструктури, хтось працює на заводі, хтось працює в шахтах, а хтось працює, значить, за столом і пише. Тому, якщо ви організовуєтеся, у вас є маніфест, вам будуть продовольчі картки, що в умовах 17-19 року просто життєво необхідні. Так? Тому ця кількість угруповань, ми маємо розуміти, що не стільки там йшлося про абсолютно різні ідеологічні настанови, як часто про певні прагматичні речі. Ну, треба було їсти, що ж тут поробиш. Значить, щодо формацій. Одна з них, можливо, перша. Ми ж розуміємо, що на час 17-го року, це ж не література, яка починається з 17-го року. От прийшли ці молоді люди, чи повернулися з фронтів громадянської війни, як, скажімо, хвильовий, центральна постать певно цього періоду. Да? Хтось каже, що свій Маяковський, але там зовсім інші речі, і останні ці акорди їхнього життя, самогубство і того іншого. Не зв'язують їх аж так само, хоча темпераменти Хвильового і Маяковського відповідають багато в чому цього лосі. Вони не приходять в 17-му році, багато хто починає до 17-го року, а ми ще розуміємо, що пише і старше покоління. Та, велика прикрість для мене особисто, що до 17-го року не доживає Леся Українка і не доживає Франко. Франко в 16-му році. Нам цікаво було побачити реакцію цих наших класиків на 17-й рік. Оце це історія через if. А що було, якби? Мені дуже цікаво думати, як би вони на це зреагували. Але не зреагували. Але окрім того, живі Коцюбинські, Винниченко. Та? Ну, мати Леся то жива, але Левчилка, ми ж знаємо, що її будуть пресувати по процесу СВУ, Спілка визволення України. І вона, по суті, помре, а біля неї будуть стояти конвоїри, які приставлені до ліжка, аби контролювати. Значить, бабусі 70 років, бо вона ж контрреволюційний елемент. Ну, це цілком бабусі. Того, що відбувалося. Пише просто ще старше покоління. Тут приходять на Західній Україні, ми ж пам'ятаємо, що багато хто живий з молодомузівців, тих, хто в Галичині робив перші модерністські спроби. Приходять ці молоді, і виходить так, що вже на початок 20-го століття був такий розклад. З одного боку, умовний реалізм, який бере свої... тягнеться від середини 19 століття. Та? Ну, такий умовний реалізм, це до питання про Шевченка реаліста. Який йде від Шевченка, Панаса Мирного, Нічуя Левицького. І оце, значить, реалістична література. І інша така неоромантична література, яка, скажімо, тягнеться від Куліша, від Лесі,
хоча наскільки Леся там романтика чи неоромантика, не просто суто модерніст, це теж технологічні штуки. Є два такі модуси – романтичний і реалістичний. От з романтичного, цього неоромантичного, постає символізм, по суті. Відомий добре в Європі символізм, якому починали працювати і Бодлер з Рембо, та символізм, який на початок ХХ століття в Європі вже проєкт, який відбувся. Тут він ще відбувається, російський символізм, Брюсов, Сіверянин, цілком самодостатнє окреме явище. І тут люди, які намагаються працювати в тому ж дусі, звичайно, перше серед них – це Тичина. Так? Тичина цілком, він далі почне ускладнюватися, але його спроби 10-х років, його рання популярність, він дуже рано почне писати. Це цілком, значить, символістська література, символістська поезія. І він тут на чолі. Це та поезія, яка з часом трансформується в більш модерністську. Символізм, по суті, це і є модернізм. От коли починається модернізм? Коли, власне? Бо і те, і авангард, і модернізм починаються десь в 19 столітті. Модернізм, хтось говорить якраз від Бодлера, коли постає настанова на сучасність. Ми маємо максимально інтенсивно працювати з сучасністю як такою. З тим, що тут і зараз. У нас є традиція за плечами, це прекрасно, чудово все, не треба її скидати, нічого не треба робити, але у нас є сучасність, нам треба щось з нею робити, вхоплювати її. Та? І по суті, от коли починається поворот від того, що робили, до того, що зараз, починається модернізм. Окей, тоді це десь Бодлер, умовно, після другої половини, десь середина другої половини 19 століття можемо говорити про модернізм. Символізм – це частина модерністського проєкту. Тому і Тичина ранній, без сумніву, модерніст. Без сумніву, модерніст. Але краще, детальніше, якщо можна так піти, то він символіст. Та колізія, яка з ним трапиться, те, що він стане трубадуром імперії, і те, що ми його пам'ятаємо, не ми то пам'ятаємо, а в свідомості народній він залишився в полі трактор дир-дир-дир, наприклад, чи партія веде, буржуїв за буржуяна будем бити. Це трагедія, напевно, одного з найталановитіших поетів епохи. І не дарма Василь Стус у 70-ті роки, навіть 60-х, він вже усвідомлюючи внутрішній масштаб свій, тим, на кого він себе заточує, він пише цю розвідку «Феномен доби або сходження на Голгофу слави про Тичину». Те, що Стус пише про Тичину, це ж не випадково. Він вибудовує ці символічні генеалогії. При тому, що там нема з чого вибудовувати, по суті, там перебита традиція, про це ми теж можемо подумати, чи шістдесятники – це органічне продовження 30-х років. Це велике питання. Традиція перебита, але Стус її, так би мовити, символічно десь намагається зв'язати, і тому його звернення до Тичини цілком логічне, і він говорить про… Це серйозна, хороша розвідка, вона невелика, вона дуже… Жваво, по-моєму, до сих пір, і коли один великий поет про іншого пише, це ж завжди цікаво. Там багато може бути спекуляцій внутрішніх, але тим цікавіше. Я вам раджу почитати, наприклад. Тому хтось намагається пояснити, що значить, по-моєму, це робив Джордж Грабович, Григорій Грабович, хороший наш мистець, літературознавець, який багато чого зробив для Шевченкознавства, який започаткував часопис «Критика» і Український університет в Гарварді, він там тримає, як може. Але у нього була розвідка, він пояснює оці тичинівські такі загравання, таке сервільне його ставлення, коли можна було так, аж так вже не робити. Та? Оце буржуїв за буржуями, можна лагідніше працювати було. І він говорить, що він, по суті, насміхається, що це іронія така глибоко захована. Я не думаю так, і багато що вказує, і мемуари про Тичину вказують на те, що він просто смертельно боявся. Це 34-й рік, збірка «Партія веде», село вибите, Україна зломлена. Який сніг, значить? Він просто виборює право на життя собі. В 34-му році цю збірку «Партія веде», ніякої іронії там нема. Хоча, комусь цікаво подумати, що це могла бути така фігура, і він маскувався. Ні, не маскувався, просто все було настільки погано, що доводилося писати і так. От коли Рильський пише поему про Сталіна в київській тюрмі, коли його взяли, і він би точно би був розстріляний. Все гроно п'ятірними, зараз про них поговоримо.
вони у всіх там трагічна досить доля. І Рильський, як один з найталановитіших, бо талановитіші йшли першими, все одно там люди, які цим займалися, зрозуміло, що логіка репресій не до кінця і зараз зрозуміла. Багато чого там хаотичного, і не треба заганяти в систему те, що туди не заганяється. Так? Можна зрозуміти, що першими пішли священники, далі ще хтось, але чому хтось не потрапив, а хтось потрапив, не треба все зводити до системи. Багато там було хаосу насправді в репресіях. Оце правда. Але зрозуміло, що і на талановитих там був нюх. А те, що Рильський був страшенно талановитий, і те, що з ним ми потім побачили в часи відлиги, оце третє цвітіння, так? Коли тільки пар випустили трохи, і Рильський видає один на один такі збірки, що могло б тільки за серце хапатися. Значить, це показує масштаб, людина за 20 років не розучилася це робити. От, і він пише в тюрмі, не оду до Сталіна, оду пише Мандельштам, але вони правильно розуміли, що треба робити. Треба написати такий панегірик в тюрмі, і тоді таку людину буде важко розстріляти. Це як потім, коли почали бити наколки на серці у вигляді Леніна і Сталіна, да? Чому ж били? Щоб не стріляли сюди. Щоб не могли бути розстріляними. Це ж така іконічні зображення, ви ж стріляєте в святе, значить. Так? Це була спроба себе захистити цими татуюваннями. Потім це вже мода якась була, але від початку там дуже прикладна функція. І Рильський, як людина, яка все розуміє, Рильський людина, дитина, яка виховувалася в колі громади київської, та, драгоманівської ще, Лесі Українки, який мав контакти тісні з цією сім'єю Олени Пчілки і Лесі, він все правильно розуміє. Він пише цю воду, і його тоді випускають, тому що, ніхто б не осмілився розстріляти людину, яка написала велику поему про Сталіна. Його випускають, зрозуміло, він вже не може писати те, що він писав раніше, але він купив собі життя таким чином. Я думаю, що там звісно, все досить іронічно було зроблено. Але на той час працювало і те. А от Тичина боявся страшенно, він в інших умовах писав. Значить, є Тичина, є оцей умовний символізм такий. Це кого треба знати? Інше крило, яке дивним чином випливає з реалізму, що це він установив, це, звичайно, авангард. Оце дивна зв'язка реалізму з авангардом, але оскільки реалізм часто переслідував політичні цілі, ну як політичні, у нас немає нації, ми маємо виховувати. Та? Тому вся реалістична література великомірою в інтенціях заточена на вибудову хоч чогось притомного, якогось українського проєкту всередині літератури. Та? Нехай мистецькі, значить, усі штуки почекають, ми це все розуміємо, це прекрасно, але ми не в тій ситуації, ми в ситуації колонії. І тому давайте, значить, не забувати, про кого ми пишемо, з якою метою ми пишемо. І оця вся прагматичне навантаження цієї реалістичної літератури, зрозуміло. І так авангард чіпляється за нього, тому що авангард, попри свої величезні мистецькі здобутки, він теж постійно думає про цю політику. І тут у нас перший Михаль Семенко. Звичайно, Семенко. І Семенко ж не тільки людина, яка палить Кобзар, та, його найбільший перформанс, найзнайніший, людина, яка палить Шевченків і Кобзар. І всі ж сперечаються, що це за символічне навантаження. Він що, скидає Шевченка з корабля сучасності, як це хотіли зробити російські футуристи зі своїми класиками, з Пушкіним, скажімо, в цьому маніфесті відомому, так? Ні, він виступає проти того, щоб у цього дядька в смушевій шапці з вусами, яким став Шевченко за 60 років читання його текстів, а точніше не читання його текстів, да? А просто переливання з пустого порожнього. Цього дядька в шапці, який написав все чи не найкраще там 40, а то й до 40, взагалі-то молодого чоловіка дуже, так? Перестати сприймати отаким, він палить Кобзар як в знак цієї інтерпретації народницької, так? Шевченко не такий, вам його таким не зробити. Ну, він, звісно, він футурист, він пише з одного, він може в нього один вірш, ви знаєте, називається «Дні тижня», та, по-моєму. Чи він називається, він просто пише «Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ята, субота, неділя». От такий вірш. Цілком авангардний вірш, значить. Яка його цінність художня? Тут не про цінність художність. Тут про межі, про розхитування меж літературності як такої. Тепер можна робити і так. Та? Ми не маємо написати 10-й заповідь тепер, чи кожен свій дати заповідь. У нас є один заповідь в літературі, хай так і залишиться. Ми тепер робимо щось далі. І він дуже різний. І його, якщо ви підете до його поезії, там цілком собі добротна модерністська поезія. Є багато сентиментального. Взагалі, від сентиментальності це покоління нікуди не пішло. Тому що у нас 19 століття під тиском сентиментальності певної. Та? І Квітка Слов'янка, і Шевченко.
ну не те, що плачі, а певна сентиментальність така надмірна, зрозуміла. Але вони з неї не змогли вибратися, тому що ми ж розуміємо, що це для Росії революція 17-го року, це значить політична річ, економічна, соціальний вибух. Так? Тут це національна історія. Так? От чому такі довгі там були значить, ну, конфлікти, як мінімум, то й протистояння комуністів українських, і Елана Блакитного, і Шумського, і комуністів російських, тому що ті намагалися в себе інкорпорувати, зробити знаєш, комунізм як такий, а ці тут максимально пручалися, тому що їм на національному залежало постійно. І Ленін багато разів ці свої тези про національне уточнює, тому що Україна пручається. Тому що ну, їм недостатньо того, що вона каже, він постійно про це національно говорить, що без сумніву ми всі будемо союзом незалежних держав. Україна має право на самовизначення. І це фактичне оце маневрування, яке виливається в українізацію. Вона ж не просто так починається українізація, тому що ну, вони бачать, що територію не задавити так просто. Треба зробити тактичний відступ. Хочуть вони національного? Ну окей, робіть національно. І тому українізація, яка триває до 28-го року, це ж не... Не історія про те, що, да, що Союз таким заточувався, а потім його переформатували. Ні, просто поки він не набув повноти влади, хтось не набув там, та, треба було маневрувати. Коли в 28-му році задавлена троцькійська опозиція вже, та, Троцький виїжджає, і Джугашвілі очолює цю всю компанію, тоді можна все це прикривати, тому що є повнота влади, тому що ці всі партії боротьбістів, комуністів, вони вже позакривані давно, вже літогруповання закривається десятками. Все, вже все йде до централізації, до 34-го року, до того, що ми це все об'єднаємо, у нас буде одна доктрина, і ніяких, значить, порухів і подихів право-вліво не буде. А як ви відображаєте політичний контекст на текстах і в літературі? От про це ж мова, що розумієте, і це з одного боку своя специфіка, яку довго не хотіли помічати дослідники на Заході. Тому що для них вся революція, вона соціальна 17-го року. Без сумніву, соціальна пролетарська революція. Але ж вона в Україні національна революція, тому що цей вибух всього, що було під пресом, задавлено, да, 19 століттям, указами безкінечними, цензурою, значить. Можливо, вона не була аж такою драконівською, як ми зараз думаємо, але вона була досить серйозною. І якщо в 1860-70-х роках виходило найбільше, як найбільше на отут на цьому березі, не в Галичині, а тут 40 позицій українських книжок, так? То в часи навіть такого авторитаризму Скоропадського, якого ставлять тут в 19-му році німці, так? Гетьман Скоропадський, виходить тисяча позицій друкованих, так? От і все. Хоча там статистика по 18-19-му році, там типу 600, 700, а про Скоропадського 1000. Раз і все. Так, будь ласка. Запитання, будь ласка, яким чином цей період дефінує сучасність? Звичайно, хочеться думати про певну циклічність, і так виходить, що і наші події 14-го року хочеться пов'язувати з початком війни 14-го року, Першої світової. Тобто, що через 100 років є якісь цикли в історії, і що воно закручується. Це великою мірою така спекуляція може бути. Ми можемо безкінечно проводити паралелі, думати ще про щось. Якесь загальне відсвіження, воно пройшло дуже з різних боків. Там це останні роки імперії великої, так? І оця Перша світова війна. Тут же наше піднесення, воно теж, хочеться думати, що це останні роки імперії, яка ще не може ніяк впасти, так? Вже думали, що труп, а він ще ходить. Хочеться так думати, але поки ж не можемо ми так точно сказати. І ми ж знаємо колізію, що одна імперія до 17-го року падає, але те, що приходить на зміну, значно пласкіше, значно бідніше, значно примітивніше навіть. Так часто відбувається з революціями, і це нам пересторога до нашої революції. Так? Революція багато речей. Спочатку це максимальна така складність, нехай квітнуть усі квіти, а потім це неуникна уніфікація. Так? І ми це бачимо вже. Те, що 23-й рік був неуникною теж поступкою, цей НЕП. Так? І коли все, наче, то знову складнилося дуже сильно. Це було від того, що вони не могли втримати цю ситуацію. Та планова економіка ще не могла вступити в силу. Треба було дати подихати ще трохи, 6 років. А в 29-му вже закрутити все повністю.
Ми можемо під кінець повернутися до паралелу, я ж кажу, ну хочеться так, може думати. Ми маємо на увазі, чи якась... А літературно – ні. Літературно – ні. Тому що наше, наші 20-ті, 30-ті – це, певно, наше найбільше, найяскравіше покоління. Одномоментно працюють, ну, не просто, от сьогодні Павло перед тим мені казав, він дивився статистику, там є якась статистика, там 5 тисяч письменників. Ну, ми розуміємо, що газета «Пролеткульт», яку могли писати будь-хто, і будь-коли дядько Іван з-під, значить, з-під Житомира міг писати туди, написав замітку, і він вже письменник. Ця статистика нам нічого не каже. Абсолютно. Каже, значить, нам йдеться про величини, про першорядні. Якщо навіть одномоментно пише 30 хороших авторів, знаєте, 40, це і в поезії, і в прозі. То це в будь-якому, це в будь-якій літературі світовій, якщо стільки прохватить, це дуже хороше покоління. А для нас то це просто найкраще наше покоління. Моя давня думка, по-моєму, вона теж має бути якось зрозумілою, що шістдесятники близько не стоять до наших 20-х, 30-х. Так? Просто на тлі того, що ми не знали про нашу літературу 20-х, 30-х, оці шістдесятники, Ліна Василівна Костенко, і Павличко, і навіть Інга Рановський, якого страшенно ходячих 64-60-ників. Вони всі досить бідно виглядають. Розумієте? І вони, оскільки після 20-ліття оцього 40-х, 50-х, коли просто випалене поле і дійсно соцреалістична література в найнецікавішому своєму ізводі, тому що соцреалізм теж був досить різний, не можна говорити про все, що видавалося, як щось від початку мало вартісне і нецікаве. Це абсолютно значить несерйозно. Але це тоді могло бути подув такий, значить, якесь оновлення поетичної мови, як вони розкуто говорять, скільки тут національного, скільки фольклору. А потім, коли почали відкриватися якісь речі, когось було амністовано, когось, значить, було, ну, поновлено в правах, так би мовити, почали з'являтися книжки, стало зрозуміло масштаби, з ким порівнювати. Да? На тлі якогось пересічного радянського поета, значить, шістдесятники виглядали титанами. Якщо ми ставимо поруч Плужника, скажімо, я думаю, що Плужник, може, найбільший наш поет 20-х, 30-х, Євген Плужник, ну, течі на ранні, без сумнів, ну, от, значить, до 30-х років. І Євген Плужник. Оці три книжки, написані Плужником, це просто, це поезія дуже високого рівня. Якщо ви чомусь ще не читали його, то підіть, почитайте, ви здивуєтесь, яка поезія у нас була. Свідзінський так само. І тоді наші шістдесятники якось починають втрачати, розумієте? Ну, от кого поруч поставиш, так воно і буде виглядати. Але ж ми заговорили про символістів, про авангард, та? Про авангард, який думав про політику дуже часто. І тут Семенко. Не тільки Семенко, там ще є Геош Корупій. Там є ще Валеріан Поліщук, талановита людина, яка розпорошувалася. Вони всі розпорошувалися, тому що займалися адміністративною, знаєте, роботою, просто налагодженням хоч якогось побуту пристойного, де можна писати. Намагалися, і це ж безкінечні дискусії, не тільки велика літературна дискусія 25-28 років. Постійні дискусії, треба, щоб ставити це своє мистецтво. Вони вже розуміють, що все, що вони хотіли робити, їм вже не дають. Але певна свобода літературна ще існує. І щоб щось зробити, треба це обставити спочатку якоїсь декларації. І це ж теж розпорошування, розумієте? Так людина сиділа і писала, так вона бере і намагається ще виправдати себе наперед. Тому розпорошуватися. Валеріан Поліщук хороший. І ми ж знаємо, що навіть Бажан Микола, який потім став класиком соцреалізму, починав Семенком як футурист, як авангардист. І його тексти є такі, вони хороші, там багато смішного, їхні експерименти, книжки на трьох, поема там «Залізничні станції», щось таке. Значить, це все цілком в дусі світового футуризму, так багато таке хуліганство літературне, симпатичне, мило. Бажан цього і не розтратив. Бажан, як Кирильський, він, ну, не те, що пересидів в окопах, він багато що втратив, він пішов на всі можливі поступки, але коли стало можливо знову писати, оце, значить, він знову в 50-х це зробив. Ми побачили Бажана в дуже хорошій формі, з його навіть поемом, коли він потім повернувся. Не кажучи про його слівців, поему 20-х років, да, дуже хороший поем. От Бажан був футуристом. І це друга формація, так би мовити, оці постромантики-символісти і авангардисти-футуристи, які безкінечно змінювали назви, там і Аспанфуд, асоціація там, футуристів, та? і журнали, ці український журнал, Конкосмос,
оце все можливо, що вони робили, але в певні моменти вони згуртувалися всі між собою. Так? Тичина був в одних організаціях з Семенком, вони розуміли, що є певні надзавдання для української літератури. Треба максимально якось унезалежнитися від того, що пропонує зараз Росія. Так? Тому виникали ці химерні абсолютно концепції азіатського ренесансу. Так? Ну от, як поєднати непоєднуване? Ренесанс абсолютно явище європейське, а тут відчутно, що вас втягує в орбіту політична система точно проазійського характеру. Ну давайте, скажімо, азіатський ренесанс. Це всі можливі риторичні фігури, які Хмельовий в безкінечних памфлетах обіграв, він намагається просто це ну, дати ще пожити, дати ще пописати. І тому він блискучий ритор, ну до Хмельового ми можемо ще повернутися. Щось там було? Так, а я таку думку зустрічався до тези про масштаб авторів того часу, що, зокрема, Валеріан Тимирович, це якраз претендент і потенцію мав на Нобелівську премію літератури. О, знаєте, значить, Нобелівська історія – це взагалі окрема лекція. Ми поки що знаємо одного підтвердженого нашого номінанта на Нобеля, це хто у нас? Це Франко. В 16-му році, в рік його смерті, його норвезький чи то датський історик висуває на Нобелівську премію. Він є в списку, Нобелівський комітет через 50 років після тої дати оприлюднює ці списки. Ми бачимо, зараз ми бачимо до 65-го року ці списки, і більше там нікого з наших немає. До 65. Далі, вочевидь, будуть, тому що ми знаємо, що Бажана висували. Ми знаємо, що, вочевидь, намагалися Власа Самчука висунути, але тут діаспора якось не організувалася, міграція, і не висунули його. Точно, напевно, там десь буде Герасим'юк з уже з нещодавніх часів. Точно буде Стус. Стуса, напевно, висували. І, можливо, навіть, ми ж знаємо про цю колізію, що це його смерть. Восени 85-го року, буквально за місяць до Нобелівської церемонії, може йому допомогли. Тому що була велика вірогідність, що зараз дадуть Нобелівську премію людині, яка сидить другий табір в мордорських таборах. І це, звичайно, нікому було не потрібно, навіть в умовах перестройки, яка вже десь вимальовувалася. Да? Може йому помогли. Хтось, хто біля нього сидів в камерах, казали, що чули якийсь передсмертний зойк, що там не було просто смерті. Це цілком могло бути, бо в 87-му році Нобелівську премію дають Йосифу Бродському, тобто вакансія поета зі Східної Європи була відкрита. Комусь хотіли дати, вони дивилися сюди. Стус був абсолютно хорошою кандидатурою. Бродський став ще краще, ну він зняв цей конфлікт національно, так мовити, людина єврейської національності, яка живе в Штатах, але значить, у Вистані Союзу там все зійшлося так само якраз. А Стус, я думаю, міг. Буде там Стус, буде Ліна Костенко, яку висували в 2000-х. Про Підмогильного нема його. Там же треба, якби він був в довгих списках, там є до 65-го року, можна зайти на сайт і побачити всі ці списки. Там є дивні речі. Кого там тільки не висували. Там, до речі, Толкін зустрічався, Агата Крісті, по-моєму. Ну, цікаво подивитися, хто кого висував, значить. І видно ж прізвище, хто кого висуває. З наших тільки Франко. Тому, значить, Підмогильний, він міг би колись би це зробити. Але Нобелівський комітет, ви ж розумієте, він лівий завжди. Він лівий. І тому, якщо і давались Нобелівські премії Союзу, вони давалися, ми знаємо, кому давалися Шолохову. Вони дали Буніну, але це поки до того моменту, поки ще європейська спільнота не аж так товаришувала Союзу. Тому Бунін, який був в еміграції, який ненавидів це все більшовиків. Це було один раз. Далі вже був Шолохов, потім Пастернак, там своя історія. Але вони не хотіли йти на конфлікт і давати відвертим дисидентам, там, ну, відвертим людям, які представникам національних літератур, проте вже не йшлося. Могли дати полякам ремонту, але Підмогильного. По-перше, мав би бути ж корпус перекладених текстів, розумієте? Мала бути популярність, а Підмогильний помер вбити в 34 роки, що таке 34 роки. Людина вже встигла багато зробити до цього місто, значить, і Третя революція, якщо не читали, обов'язково прочитайте, то воно це значно краще, ніж вона місто. Багато чого іншого. Так от, є оці, значить, футуристи, є велика така, значить, формація, вона зветься неокласиками. Неокласики – це ті ж самі, по суті, це люди, які, це такі академісти, як їм хотіли, і їм це і закидали на чолі з Миколою Зеровим.
київським професором університетським, людиною, це коло Київського університету, і хто ці неокласики? У них не було ніколи організації, тому що вони в це не вірили, у них не було свого друкованого, друкованого журналу ніякого, вони де могли публікувалися, це був Филипович, Драйхмара, Юрій Плент, псевдонімом Освальд Бурхард, Рильський і, власне, Зернікова. І шостим туди додають Домонтовича, нашого шпигуна, про якого теж можна окремо говорити, Петрова Домонтовича. Оці є неокласики, яким не подобається ідея пролетарської літератури від початку, які не те, щоб вірили в мистецтво заради мистецтва, але в будь-якому разі естетика для них все одно на першому місці. І тому вони, люди начитані, люди освічені, вони, як правило, черпають з класичної літератури, з великої традиції, намагаючись переробити щось на свій манер. Але не треба думати, що вони такі кабінетні черв'яки, значить, які займаються чимось нецікавим. Почитайте їхню поезію, якщо не читали, то там все про сучасність, просто це могли бути традиційні розміри, скажімо, да? Щось таке, значить, традиційна структура. Але зовсім це не означало якоїсь старожильності чи якоїсь архаїчності. Ніякої архаїчності там не було. І от що дивно, що оці навіть естети, коли треба було, розумієте, в чому колізія, в чому іронія долі, що з одного боку хвилює, ну і є, так би мовити, ті, кого важко класифікувати по одному відомству, когось провести. Так? Бо от Валеріан Підмогильний, Микола Хвильовий, основна постать наших 30-х, та? Прозаїки, які, без сумніву, були в усіх можливих організаціях, у різних модифікаціях. Там вони були Сосюрою. Сосюра, який починає так само з якихось харківських об'єднань разом з Йоганценом, пише свою третю роту, не пам'ятаємо цю прозу. Як потім про неї сказав, хто це сказав? Сергій Жадан. Ну, Сергій Жадан взагалі ж великою мірою виростає з Сосюри. Йому дуже цінний Сосюра, як свій земляк певний. Хоча ми ж знаємо, куди там Сосюра далі пішов в радянську літературу. Але ж він петлюрівець. Йому часто це закидали. Він був петлюрівський армії. І, значить, його довгий час тероризували цим. А потім йому прилетіло за це в Україну. Він каже, що ця третя рота, його проза, про його, вона наповнена максимально кров'ю і спермою. Це каже Жадан. Тобто, от, здається, що вона начебто така в чомусь соцреалістична, ця проза. Але якщо вчитатися туди, там дійсно все, як в найкращих текстах про громадянську війну. Як у Пільняка в Росії, скажімо, як у Хвильового у нас. Так? Одним словом, є у Пільняка і в Голодний год. Прекрасна проза, яка чомусь його затінив Платонов в свій час, але Пільняк, це, по-моєму, чи не найкраще, що написано про громадянську війну «Голодний год». І третя рота Рильси Сосюри дуже схожа на Пільняка. Чому я не знаю? Чого ми цього не знаємо? Що ми знаємо? Тому що довгий час це просто було, значить, задавлено, заборонено. Пізніше, коли це почало відкриватися, відкривали великі імена для себе. Ну, тобто, відкривали з тих, кого були розстріляні. От знову ж таки, це до загальної цієї проблематики. Хвильового відкривали ті, хто взагалі був заборонений. Еміграцію, значить там Багряний, значить, Шевільов, який там всі самі степені також приходить до нас за бушко. Значить, нью-йоркська група модерністів, яка писала в Нью-Йорку. А ті, хто, завжди не хочеться переглядати думки щодо тих, про кого ти вже давно знаєш, начебто. От Сосюра був такий, значить, сервільний поет, який, ну, написав це «Любіть Україну», ну і що? Але ж ми знаємо, що він там співпрацював і взагалі. І чого ми будемо його читати, ті якісь там тексти? А третя рота, значить, почитайте, третю роту написано в іншому зовсім контексті, іншою людиною. Тому і не знаємо. Це інша історія. Так от, зараз я просто закінчу про ці формації. Є люди, які поміж ними, да? Поміж, так би мовити, символістами, авангардистами, які просто модерністи, так? Які хтось вірить з них в пролетарську літературу. І ми ж маємо розуміти, що пролетарська література цих років – це теж не один період. Коли вона починається від початку, коли є ще свобода дії, то пролетарська література багато в чому пов'язується з цією утопією соціальною, так? Побудувати цей прекрасний новий інший світ. І всі його дійсно будують і вказують, що там не вийде, що там вийде.
Потім це будуть робити через замовлення зверху, коли це буде спускатися просто зверху. Треба. Нам треба про це писати. Так? А до того часу те, що от називається, є соцреалізм, а є пролетарська література. От пролетарська література – це література, де ще багато свободи. Так? Звичайно, там просто маси графоманів. Є оці організації пролеткульту, такі як Росія РАП. І там дійсно ці всі відсохи туди сідають, там сідають і пишуть. Один за одним, і це те, що зараз і не треба перепрочитувати, воно від початку дуже погане. Оце така пролетарська література в найпримітивнішому зводі, скажімо такому. Але були люди, які чесно намагалися поєднати оце ж конфлікт лівого і правого. Хороші, начебто, установку на соціалістичну революцію, на те, що маси мають щось вирішувати так само, на цю антибуржуазну, так? А з іншого боку права, коли треба говорити про національне, так довго задушуване. І це колізія якраз Хвильового, це його трагедія. Так? Оце спроба побудувати націонал-комунізм, це взагалі це драма інтелектуальна. Так? Довгий час здається, що так може бути. В Небівський час здається, що так може бути. Можна це поєднати. І начебто дозволяє і Скрипник, міністр культури, який тут це завідує. І він це про це його і українізація, начебто це історія про те, як можна поєднати ліве і праве. До якогось часу. Потім Скрипник покінчить з собою, а в 33-му застрелиться Хвильовий. Тому що він все зрозуміє. Так? Це від початку не було завдань. Ну, тобто, це все були тактичні маневри. Це ніякі національні тут штуки нікому не потрібні. Слово «інтернаціонал» тут просто маскує, знову ж таки, вищість російського елементу в цьому формуванні. Ні про яку рівність національної мови не йдеться. І коли він проїхався в 32-33 році по українських селах, а він проїхався. Він повернувся, потім був арешт досвітнього, про що він пише в записці, та чи я ловив. Ну, це трійка їх друзів найближчих, які робили Бахмуте, це ж одне з найбільших явищ цього періоду. Вільна академія пролетарської літератури. От вони так називалися, вони намагалися потім навіть переназватися, ще якось там. Тут розпускається, там вже була страшенна прикрість, коли Хвильового, Ялового і досвітнього виключають за радів апліте. І була прикрість у офіціозу, що вони самі цього не зробили, що вони не змогли швидко їх висмикнути. А це зробили люди знизу, так би мовити. І коли це сталося, вони думали, як надалі їм дошкульно судять. А там сам Хвильовий запропонував, давайте ви нас виключайте з рядів, щоб вийшов пар трохи, тому що нас просто зараз тут всіх дотиснуть. І вони їх виключили за рядів. Одним словом, є оці люди, які пишуть, і вони загалом просто модерністи. Та? Підмогильний може входити з Плужником в одну організацію київську, Марс вона називалася. Та? Хвильовий може завідувати в апліте, але по суті вони всі українські модерністи. Вони всі люди, які хтось менше, хтось більше вірив в можливість поєднати це пролетарське. Хороше в їхньому розумінні з національним і просто з хорошими здобутками європейського мистецтва. Та? Є ті, хто не вірив. От неокласики Ізеров це не вірив, вони сміялися над цим постійно. Та? Ну яка це, значить, література угруповань? Ну хто це, що це таке? Не може такого бути. Але в найдраматичніші часи кращої підтримки у Хвильового не було, як і з боку Зеру, звичайно. Оці абсолютно різні люди, лідери покоління, так би мовити, один тихий, а інший трибун, Зеро і Хвильовий, вони були, по суті, найближчі між собою. Тому що, Хвильовий постійно говорив про політику, Зеро просто цього уникав завжди. Але якщо йшлося до мистецтва, так, мистецтво має бути абсолютно в бік психологічної Європи повернути, оце гасло Миколи Хвильового, геть від Москви, перед психологічної Європи, тобто Європи, її традиції. Та, Європа – це вже модерністська література, яка вже наростила собі навіть традицію від середини 19 століття. І вони це прекрасно розуміли, це розумів так само Хвильовий. Можна говорити і про пролетаріат, але ми самі будемо це вирішувати. І ми не будемо забувати, як це треба робити. Не тільки що писати про що, а й як. Цей догмат форми, імпліцитних якихось законів мистецтва, ми про це повинні пам'ятати. І це дивні наближення, тому що ті, хто в якийсь інший момент були ворогами непримиренними, тут, в ситуації, коли все одно над всіми тяжіє оця національна шапка така, із неї, а її хочуть скинути постійно з вас, то вони так чи інак стають по один бік. Тоді Хвильовий зараз опиняється в одному табору. І це умовні, значить, можна там спробувати. Є футуристів, там є ж панфутуристи, є кверофутуристи, вони себе називали. Є часописи, які 3 місяці жили, є які рік.
Та, хтось там переформатовується знову. Але я ж кажу, вони всі там товаришували між собою, вони всі підтримували, коли треба було, всі були в одних організаціях. Без сумніву, треба типологізувати цей період, але треба розуміти, що перед зовнішнім викликом вони розуміли, перед чим вони мають гуртуватися. Просто, що гуртуватися вже не було можливості. Можна було в тій чи іншій мірі якось риторично замасковано намагатися щось проговорити. Так? Але фінал був польовий, стріляється, зерго розстрілюють. Хто був якого темпераменту, хто до чого, хто встиг що зробити. Польовий розумів, що вже от-от прийдуть. Вже скоро прийдуть. Тому випередив, зіграв на випередження. Щось ти питав у мене до цього? Про щось я можу забути. Може, в когось є питання? Ні, я буду продовжувати. Тому от проза, що читати? Без сумніву, хвильового читати. І може навіть не вальшнепів читати, скажімо, не вальшнепів читати, це вже такий вже ідеологічний роман, коли він абсолютно розчарований в революції. Він розуміє, що місця національного тут немає і не буде. І він пише вальшнепів, такий цілком приречений текст. Про приреченість. А треба читати його оповідання, звісно, бо його памфлети втратили на актуальності, на актуальності, але ну, багато чого там треба прояснювати, читати з коментарями, це ж все відбувається в часи дискусії, коли він відповідає на закиди постійні в газетах, і щось там просто неможливо відчитати зараз. А з іншого, треба оповідання читати, майже всі арабески його, особливо ранній період, да, коли він ще такий стриманіший взагалі, і навіть не експресіоністичний, а імпресіоністичний, коли він ще тихий. Це класні тексти. Це дуже добре. Ну, не кажучи вже про якусь класику, типу «Я романтик», який тут Чоботяг, про цих всіх комунарів, які на ходу під час революції всіх подій, навіть після неї розуміють, що, по-перше, їм вертатися в це життя дуже важко. Та? Людям, які руйнували, дуже важко потім будувати. Так? Це теж колись, що робити. Це тема, яка потім піднялася після Другої світової війни. Що робити цим надлюдям? От вони стали надлюдьми, так? Вони це пройшли. Вони просто пережили. Вони вертаються в звичайне життя. Він була революція, треба будувати нове життя. Неможливо, темперамент не той. Вже є не те, щоб заточеність на деструктив, а просто ну, отак, ну, вони не схильні будувати, вони могли боротися. А тепер це треба, ці надлюди вертаються в коло людей. Це є прекрасна про це повість у Некрасова, киянина нашого, там, який написав в окопах Сталінграду, по-перше, перший пристойний, правдивий текст про Другу світову, ця повість. У нього є ще одна повість, вона називається англійською, не англійською, вона називається якась Віра Павловна, чи якесь ім'я по батькові жінки, хтось пам'ятає? Ні? Почитайте, там якраз про схожі речі. Людина повертається з фронту, і вона розуміє, що ну, не місце їй тут, бо люди тут також жили не солодко, вони пережили окупацію, вони по-своєму стали над людьми, але цим людям разом вже не зійтися, там вже їх досвід розкидав абсолютно по різні боки. І треба щось робити. І Некрасов своїм життям показує, який є шлях по міграції. Просто не у всіх є така можливість поїхати. І це теж колізія для наших 20-х після революції. Що робити? Ми повернулися з фронтів, треба будувати, а воно все ще всередині таке, знаєте, нуртує великою мірою. Але тим не менше, от проза, значить, це хвильовий, ну це про таких цих комунаїв. Їх крутить, тут починається бюрократична машина, тут взагалі союз починає оформлюватися. І за що боролися, і яке їхнє місце тепер сидіти в кабінетах. Займатися чим. Так? Цей хвильовий бачив це як драму, бо вони не можуть каналізувати цю енергію нікуди. І тому спиваються, стріляються, ще там щось роблять. Просто треба щось завжди після революції, треба завжди з цими людьми щось робити, з найбільшими пасіонаріями, так як він говорив. Бо ці речі можуть стати неконтрольованими. Ну це до дискусії про наші батальйони сучасні. Так? На якомусь моменті вони то все роблять, але потім цю всю енергію так, треба кудись каналізувати. Щоб вона не стала деструктивною і не стала грати проти себе. Треба ж цим щось робити. І це постійна історія після таких спалахів військових, якихось конфронтаційних великих. Значить, є Підмогильний, та, який точно ну, був заточений на великого прозаїка. І може, я ж кажу, не місто його найважливіший роман, хоча це роман про Київ, і скільки ми взагалі знаємо текстів про Київ в нашому 20 столітті, не аж так багато. У нього є Третя революція.
абсолютно блискучий текст. Є остання, це повість без назви, він не закінчений, але там все воює. Ну, цікаво, коли ти його вигорнув врешті, але те, що це прозоїк хороший, це дуже добре. Є інтелігент скрипника. Оце якраз спроба пролетарської літератури якось оце поєднати мистецькі здобутки Європи з нашими інтенціями пролетарської літератури. І от роман «Інтелігент» Скрипника якраз про це, і те, що там фігура інтелігента в центрі. Теж, може, він взагалі мало знаний, тому що якось вважався Гейгель таким пролетарським. В жодному разі, його треба читати. Що у нас ще з прози? Ну, ми ж не забуваємо, що... Ну, про старше покоління ми вже сказали, Винниченко. Знову ж таки, людина, яка була в директорії, да, людина, яка в ті часи продовжує писати. Ніхто його не скидає з рахунків. От він теж великою мірою модерніст, який часто ламає оці всі традиційні табу на тілесність, та на сексуальність. У нього ж, ну, йому всі казали ще в 10-х роках, що Володю, це все дуже добре, типу, ну, по-моєму, зеленою вчинкою, там якісь такі кулізи були, що типу, ну правда, табу треба ламати, просто в тебе того надміру вже. Ну, в тебе якісь це самоцінні речі, ну ти просто впиваєшся цим якось. Ти ж не забуваєш, що табу, ну ти зламав табу, але ж далі треба ще працювати. Тому Винниченко — це, ну, по-перше, людина харизму неймовірна, людина, яка і політик, і літератор, і ще хто завгодно, так? Він пише. Але, знову ж таки, з прозою, якось завжди український літератур, ну, те, що бідніше, ну, бачите, з прозою, ну, звичайно, Йогансен, Майк Йогансен, який був в Харкові, який там норвезького якогось там походження сам свій час, який писав оце подорож Слобожанською Україною, який теоретизував, як написати оповідання, і який писав власне репортажі. От зараз ці репортажі зібрані, видані темпори. І оце шалений ажіотаж довкола репортажів саме Майка Йогансена. Але він поет, по-моєму, все-таки краще, ніж прозаїк. І взагалі кількість поетів наших 20-30-х роках, вона більша, ніж кількість прозаїк. У нас так завжди і до сих пір. У нас зараз хороших поетів, ну, 15 є, знаєте, з молодими, старшими, з трьох поколінь цих умовних. Покоління Василя Герасим'юка, покоління Мар'яни Кляновської Савки і покоління молодих оцього Кола Смолоскипа, там, де є Ірина Шувалова, там, де є Мирослав Лаюк. Ці три покоління умовні, там 15 легко ми нарахуємо. А прозаїків нині ми 15 не нарахуємо, з вами, як би, не крутило. І так було і в 20-30-х роках, тому що з поезією дійсно не тільки Тучина, Рильський. От знову ж таки, над Рильським висить оце табро, класика соцреалізму. Але подивіться на його ранні збірки, на те, що він пише в 20-х роках, навіть крізь Бурий сніг. Там. Це дуже великий поет. І це показало потім Відлига 50-х. Він дуже швидко нагнав форму. Сосюра, про якого ми згадували, як про прозаїка. От він, до речі, може кращий прозаїк, ніж поет, що дуже рідко буває. Йому треба було концентруватися на прозі, третя рота це підтверджує. Є Свідзинський, є, значить, є Євген Плужник, про якого ми вже сказали, по-моєму, це може наш найкращий поет 20-30-х. Ну, якщо... Ну, якщо відкидаємо Тучину, оскільки це окрема така історія абсолютно, та, майже геніальна людина, чи точно геніальна, як поет геніальна, то, напевно, окрім нього, ну, перше за ним іде Плужник, Євген. Та, Майк Йогансен, все коло Зерова, Филипович, Драйхмара, так собі, от Юрій Клен, скажімо, сам Зеров, Каменна його книжка яка, він там її доповнював декілька разів. Одним словом, поетів там значно більше, ну, хороших, так виходить. Що ти хотів сказати? Тут була така поетична нація, схильні до співочин. Ні-ні, просто не дали, розумієте, прозі потрібно довше дихання. Треба нарощувати ці речі. Та? Поезії краще, от які у нас найкращі нині тексти про нашу війну? Так? Ну, прозових просто нема ще. Ну, вони є, але те, що є, ну, є укри Жолоберка Богдана. Та? Це спроба такої Котляревщини в умовах війни. Це добра спроба, вона терапевтична. Посміятися над цим всім, та? Коли і на фронті є сміх. Коли дівчина може фарбувати собі губи і побачить в дзеркалі, що ворог там де. Ну окей, це все дуже потрібно, це терапевтична проза. І те, щоб знову відійти від плачів тотальних, там є місце сміху, ми це знаємо, ми бачимо фотографії,
з блокпостів. Та? Там у хлопців все дуже добре з почуттям. Значить, і не треба робити вигляд, що там, значить, тотальна м'ясорубка і все таке інше. Все є. І от Жовтик про це. Але як проза це, ну добре, це окей. Це як жест краще виглядає, ніж сама проза. Але його читати треба. Які ще раз прозові книжки про війну? Ну, ми Іловайс вже положи я. Взагалі текст на межі спекуляцій. Так, відверто. Ну там окремо. Там просто це не проза, це свідчення перероблені. На що брати свідчення і переробляти? Та є книжки свідчень. І туди не треба втручатися вже взагалі. І як саме як книжки свідчень про Холокост. Що б там було, якби туди літередактори полізли. Так само і тут. Він чомусь вирішив поспілкуватися з величезним колом людей, які пройшли Іловайс, і написати з того якось більш-менш художню книжку, обробивши їхні свідчення. Це дивна практика для мене, тому це мені не подобається абсолютно. Найкраще, найзмістовніші тексти – це, по-моєму, це поезія Жадана. Да? «Де ти, Чорновал, пташина зграє, ми капелани міста, якого немає». От у Жадана, да, тому що поезія – це миттєва реакція, це швидше народжується. Зараз Жадан пише роман про війну. Ну він його напише, без сумніву, він може. За 2 роки може побачити, може за рік. Окей. Але він оперативніше спрацював в поезії. Так само і там. Поезія відповідала на всі формальні пошуки доби. Да? Були футуристи з цим Семенком Понеділ, якісь графічні поеми, графічне письмо, таке як було Аполлінера. Просто щось таке цікаве вибудувати текстом. Значить, погратися з римами, ще з чимось, з образами. Але воно багато чого, ну от просто це миттєва реакція, це плужник якийсь, та, от, це, а щоб в прозі це схопити, треба, щоб воно ж відстоялося. Це треба до того ще й дозріти цьому поколінню. Якщо умовно вони повернулися в 17-му році, скажімо, ну скільки, ну їм часто ж не було там більше 20 аж так. Ну от вони повертаються в 17-му році 20-літніми. І до 37-го, до моменту винищення, проходить 20 років. Тобто їм 40. Що таке для прозаїка 40 років? Так? А більше з них пише оцей хороший період, найплідніший, з 23-го по 28-й. Початок НЕПу і розгром троцькійської опозиції. Ну, коли Сталін бере в нову ту владу. Оці 5 років. Їм там 30 всім. 30 і небагато. Ми ж от не думаємо, що, наприклад, Грушевський ж був дуже молодий, коли очолював. Це просто цей образ, як ото Шевченко з мушеєві шапці, так і Грушевський з бородою. Грушевський з бородою на цій фотографії, йому 32, по-моєму. Розумієте, 32. Я молодше на 3 роки за нього. У нього борода, у мене просто не росте. Ну що мені тепер зробити? Не йти в політику, то я не піду. І треба це ж мати на увазі, вони пишуть, і вже пишуть які речі. Ну, поети, окей, поети рано формуються. Ми знаємо Артюра Рембо, як і в 19-му писав геніальні книжки. Поезія інша справа. Поезія, проза потребує іншого ритму, дихання довгого, стаєрського такого, так? Спринтерського. Спринтерського дихання. І тому вони б написали більше, видно, до чого йшов Підмогильний. А його вбито в 34-му. Видно, що встиг до 40 Микола Кулішев, наш найкращий драматург цих років. Бабу, не забуваємо про театр, бо ми пам'ятаємо, ну, ця зв'язка Курбас-Кулішев. Да, абсолютно, знаєш, конгеніальна зв'язка. І Куліш до 40, скільки написано, навіть без 93, там патетична соната, ми на Мазайло, що там ще, Народний Малахів. Та ці три п'єси вже вистачило хорошому драматургу в Європі, щоб стати класиком. Вони ще б набрали, от якраз 30-ті роки вони підходили до того. Просто так покоління витрапилося, їм треба був прозгін, йому його їм не дали просто великий мір. А кому дали, той, ну, Довженко залишився, та, пішовши на певні штуки, але коли він написав «Україні вогні», ми побачили, що він може робити. Так. І він це може робити. Так само ми побачили Домонтовича, є колізія Домонтовича. Є люди, які, це так само прозаїку, його називали шостим в броні, Шевельов. Найбільше наш, напевне, літературознавець емігрантів Юрій Шевельов. Якщо не читали, то читайте, це абсолютно, значить, прекрасна, це навіть не літературознавство, це така есеїстика літературознавча, абсолютно читабельна, абсолютно, значить, і захоплена, що дуже рідко буває. Він великий іронік, він така, це західна школа, він сформувався вже там. Така, знаєш, англосаксонська, як то кажуть. Це дуже жваво, це з думкою про читача все написано, а не пташиною мовою для своїх. І він називав Домонтовича шостим в гроні. В гроні кого? У тих 5 неокласиків. Бо Домонтович, так би мовити, якийсь момент... Це хто треба порахувати? Давайте порахуємо. Зеров, Рильський, Филипович, Юрій Клен під псевдонімом Освальд Бурхард і Дрейхмайер.
Це ж Драйпа Хмара написав вірша про лебедів, які випливають на став, а він вже кригою береться. І це образ, власне, досить трюістичний цей образ, такий і шаблонний. Значить, лебеді на ставі, а там вже крига. Але тим не менше, це він там говорить про грони п'ятірни, і він себе називає. Напевно, Зерову це не подобалося, я підозрюю сильно. Але так ця формула пішла гуляти, що неокласики – це грону п'ятірни. І шостим туди долучається Домонтович. Ну, Домонтович – це окрема колізія. Значить, у нього, по-перше, у нього три прізвища – Петров, Домонтович, Берг. Та, є книжка, написана Віра Павлівною Агеєвою, професором Білоноглянки, вона називається «Поетика парадоксу». Вона не вона гроша, у нас просто немає нічого іншого. Колись Соломія Павличко бралася до того, але просто теж не встигла пропрацювати цей сюжет. Це дочка Дмитра Павличка, значить, найбільше наш найцікавіший літературознавець часів незалежності до сих пір. Вона трагічно просто померла 99-го року, перед новим 31 грудня. Вона викладала в академії, вона робила кафедру літературознавства. Я її вже тут не застав, шкодую страшенно за тим. Але оце. Це таке передове літературознавство світового рівня. Якщо ви хочете більше дізнатися про ці 20-30-ті, про які мені доводиться конспективно зараз говорити, ну ви маєте піти до цієї книжки «Дискурс українського модернізму». Він, може, назвою вас відякує дискурс, ну забудьте про це. Це ж та книжка, про яку говорили з трибуни Верховної Ради, що Соломія, тебе Бог прокляне за цю книжку. Такі клоуни, значить. Ну тому що вона в цій книжці, значить, вона перша почала говорити про цей сюжет Олесю Українку і Ольгу Кобилянську. Про цю дуже відверту переписку, вона просто говорила про те, що за бажання там можна це все відчитати в такому лесбійському дискурсі. Так? У них дуже своєрідне ставлення один до одного, вони називають один одного хтось біленький, хтось чорненький. І це просто ця культура нового жіночого феміністичного такого спілкування, і вона в собі імпліцитно має ці лесбійські елементи. А що тут такого? Так? Жінки спілкуються як хочуть, всі спілкуються як хочуть, а ще й в приватному листуванні. Вона просто про це заговорила, що ну, значить, є дуже хороше таке листування, на нього треба можна дивитися дуже по-різному. І оце за це їй там прилітало, значить. Ні, тебе бомба. Тобто це та книжка, яка в 96-му році її скрізь читали. Це взагалі нонсенс. Книжку з літературознавства абсолютно фахову. Найкращу, може, яку в нас написано за ці 20 років, 25. Значить, її читали, слава Богу, що хоч так почитали, знаєте. Бо іншого ж не почитали, без скандалу, а її читати треба. Вона не те, що вичерпна. Соломія Павличко, дискурс українського модернізму. Вона перевидана, і зараз її донька Дана Павличко, яка очолює видавництво «Основи», вона її перевиде ще раз. Перевидали її книжку про Агата-Ангела Кримського. Там взагалі в неї треба читати все. Все, що ви знайдете Соломії Павличко, це треба і необхідно і взагалі читати. І про британську роман у неї була книжка. Вона перекладала перше Лоуренса «Коханець Лені Чартер». Якщо пам'ятаєте цей переклад українського, то це саме Соломія Дмитрівна. І оця є книжка, і вона там і говорить, і вона починає, власне, від перелому 900-го року про конфлікт старшого покоління Нечуя Левицького і Фремова з молодими наростаючим наглим поколінням, з львівськими ще, бо тут ще неможливий ніякий модернізм, тут ще є царська Росія. А в Галичині можливий, і тому там молода муза формується. Оці про конфлікт старших і молодших вона починає і доводить це все аж до муру, до еміграції німецька. Потім навіть нью-йоркська група, в неї є розділ дописаний про еміграцію вже в Америку цих людей. Тому от якщо ви хочете уявити ці загальні напрямки про неокласиків, Домонтовича, оце все читаєте. Її цікавить, правда, інша колізія, оце зіткнення народництва нашого традиційного з модернізмом. Так? Мене більше цікавить, ну як більше, це складніше завдання відокремити авангард від модернізму. Так? Бо Семенко в своїх жестах, епатажах – це авангард. Але Семенко в своїй великій кількості просто поезії, він просто модерніст хороший. І це цікавіше, науково-плідніша ця штука, бо відокремити народництво від модернізму простіше. Просто, що багато з модерністів починали, говорили, що вони модерністи, а робили насправді те ж саме. Ну, тобто вони ще не могли від старих клішей. Так? Так само, як Франко, якого розривало просто. От він пише «Зів'яли листя», ну абсолютно декадентська книжка, та? Ну квіти зла майже. Ну не квіти зла, окей, ну така інтимна лірика, значить, цілком собі європейська. А тут він починає береться давати настанови молодим, значить, цим хлопакам, як треба писати. Ну чого ти вже лізеш туди? От йому не можна, він от розривається, він все розуміє. З одного боку немає своєї держави, і література заміняє собою все. Так? Спочатку все має відбутися в літературі, потім воно відбудеться в житті. У нас література найважливіший майданчик, до нас прислухається, тому всі ідеї ми маємо тут виголосити.
А з іншого боку, він як справжній митець не може не розуміти, що література – це література. Це, там вирішуються свої внутрішні завдання. І його просто ковбасить, розумієте? У нього іскрить постійно. І у багатьох кого іскрило. Уже там в 10-20-х перестає іскрити. Вже нікому підходить Пішан, людина теж, яка пройшла цю війну, який помирає в 30 років в тихому бараку під Вінницею. Да? От його літературна критика, вона мені важлива як літературна критика, бо це чи не перша спроба повністю розмежувати життя мистецтва. Мистецтво прекрасне тим, що воно не життя. Да? І не треба нам розказувати, що воно може або його наслідувати, або воно може його видозмінювати. Воно може взагалі творити третю реальність. Так? І давайте займатися чимось іншим. Кому як подобається. Просто от авангардистам хотілося творити третю реальність на благо суспільства. Так? А Євшан просто це бачив по-іншому. Він великою мірою естет, хоча людина пройшла м'ясорубку умовної цієї громадянської. Бачите, це до питання... Так от про це ж я вже говорив про Соломію Павличко. Соломія Павличко написала цю книжку, значить, і там є сюжет про Домонтовича, потім Віра Павловна Агієва його цілу книжку розробила, бо він був дотичний до цього кола неокласиків, але потім в 32-му році його беруть і випускають. Це дивно, він не попадає під махових репресій, а потім він якось зникає з виднокола, його ніхто не бачить, а в 43-му році він в Харкові зустрічається з Шевельовим, цим нашим великим літературознавцем, навігації. Шевельов про нього пише спогади, він каже, він в німецькому строю, він в фашистській формі. Значить, як це було зроблено, і він каже, я там потім поясню, так треба. А потім, після війни, він зринає в еміграції, Петров Домонтович Б. І пише памфлет, значить, про більшовицьку, українські письменники і жертви більшовицького режиму. Пише такий памфлет, значить, де перераховує, потім на базі цього памфлету Юрій Лавріненко запропонує цю концепцію розстрілу відродження. А потім він зникає. І всі думають, що його вкрала, розвідка радянська. І вивезли просто, да, і десь знищили. І довго так все виглядало. Аж до 60-х там років, коли з'ясовується, що він цей час був в Москві, його вивезли в Москву. Він жив багато, його не випускали в Україну, він жив в Москві, а потім був похований в Києві, йому дозволили повернутися, він одружився з вдовою Зерова. Йому дозволили повернутися, він похований на військовому цвинті. І тоді стало вибудовуватися, що це тоді, що його радянська влада за лінію фронту перекидала в Харків, а потім в еміграцію. Але він в еміграції встиг написати цей памфлет проти радянської влади, а вона потім його вивезла, бо він вже загрався. Але залишили в живих, і він був археологом, етнографом, він писав, у нього серйозні праці в цій галузі є. Він там писав, потім вже підсталість йому дозволили вернутися в Київ, так би мовити, дещо відпустили від себе, від центру. От є Домонтович, розумієте, така колізія. І от хто він? Та? А те, що він написав, це абсолютно модерністські тексти. Хтось вважає, що це взагалі кращі модерністські тексти, які у нас написані. Мені так не здається, мені здається, що дещо перебільшена наша вага. Ну як у нас, по-перше, хто чує нього? Це якісь розмови для своїх. Про нього все одно треба значно більше говорити, пане Домонтовича. Але він встиг написати в 20-х роках «Дівчинку з ведмедиком» і «Доктор Серафік» – ці два романи. І вони це хороша модерністська проза. Так? Зі своєю абсолютно модерністською проблематикою, ідентичності, сексуальності, суті. Він постійно розмірковує про завдання мистецтва. Ну, тобто цілком модерністський набір тем. А там він ще встиг написати в еміграції «Без ґрунту». Отаку апологію «Без ґрунтярства», коли вже було зрозуміло, що дві війни всіх порозкидали, і він писав таку апологію інтелектуального безґрунтярства. І, до речі, є підозра, що Олесь Гончар, коли пише свій «Собор», він певним чином полемізує з романом «Без ґрунту», який він знав, просто тут то він не ходив, цей роман. А Гончар насправді полемізує з Домонтовичем. От він написав, тобто, бачите, він співпрацював, але максимально викритив.